Із проханням підтримати військових, які лікуються у Запорізькому військовому госпіталі, до музикантів звернулося його керівництво, каже Юрій Макаренко. Ми донесли це до нашого командування, командир дав добро, визначили час, і ми тут от приїхали. Трошки змінився склад, але це так само пов'язано з бойовими діями. Ми більшість гурту в лавах. Декілька людей, вони волонтерять, допомагають на цивільному житті. Це був перший концерт гурту з початку війни, тож музиканти хвилювались, розповідає Юрій Макаренко. Співали власні пісні, одна з яких «Від серця до сонця». Ось він, бачу мого батька, ось вона, бачу мою матір, ось вони, бачу мої сестри, ось вони, бачу мої браття. Це пісня, мені вважається, про дух воїна, про воїнський дух. І про те, що і про душу воїнську, і про душу взагалі українського народу, що вона є невмирущою. Скрипаль гурту Михайло Савицький каже, репетицій перед концертом не було, виконували інтуїтивно. Пісні Юрія, вони такі емоційно заряджені, що з ними дуже просто працювати. Дуже просто піймати цей настрій, дуже просто зробити так, щоб люди тебе чули і відчували те, що ти їм доносиш. Енергетично вони правильні, вони заряджені вірно. Досить просто працювати. Ці всі пісні, вони на слуху. У мене, власне, я їх давно не грав, але партії все пам'ятаю, все що. І походу щось вигадуєш, щось імпровізуєш. Це класно, це жива історія, це жива енергетика. Військові ж, у свою чергу, уважно вслухались кожне слово пісень Бандерштату та аплодували наприкінці кожної з них. Новини на Суспільному. Запоріжжя.